Пройшов спас, пішло літо від нас. Так говорили наші предки у давнину. І не дарма, адже сьогодні православні християни відзначатимуть свято Медового Спаса, з яким пов'язують закінчення літа. Цього дня в церквах прийнято святити воду, квіти, мак і мед. Наші пращури на Маковія обов'язково купалися в водоймах. Вважали, що в цей день вся вода набуває чарівної сили, змиває гріхи, рятує від бід та хвороб. А ще вірили у те, що перша ложка меду має магічні властивості. Хто її з'їсть, той загадує бажання. І воно обов'язково збувається. У давнину на Спаса жінки пекли традиційне пісне печиво. Його виготовляли з пшеничного тіста, обливали зверху густим медом і приправляли товченим маком. Крім того, робили знамениті маківники – смаковиті українські коржики. Ну, а ми, звісно, таких смаколиків не можемо для вас зробити, однак ми знаємо, як втамувати ваш інформаційний апетит. Тож стартуємо у жвавий ранок неділі, адже у нас попереду ще багато цікавинок. І бадьорити будемо вас не самі, а у компанії наших гостей. Тому першими до нас завітає благочинний Михайлівського Золотоверхового монастиря архімандрит Лаврентій Живчик. З ним поговоримо про значення для вірян свята Медового Спаса. Наступним нашим гостем буде почесний медовар України Василь Соломка, який дасть корисні поради щодо вибору меду та розповість про його особливості створення. І завершувати наш ефір будемо музично. До нас завітає Євген Пихтін, фольклорист з фольк-групи «Громовиця». Він поділиться звичаями обрядових літніх пісень, а ще ви зможете насолодитися їхнім звучанням. Ну і за прямі включення у нас сьогодні відповідає наш журналіст Андрій Нєшин. Він вже вирушив на локації і зовсім скоро буде готовий ділитися з вами своїми враженнями. Ну і традиційно у цій порі наша колега із СТН підготувала для вас найсвіжішу інформацію. Тож далі слово Олександрі Роздорожній. Доброго та бадьорого ранку бажає вам і команда СТН. Ми вже готові поділитись добіркою актуальних новин. І почнемо з новин зі Східного фронту. Бойові дії тривають вздовж всієї лінії розмежування. Лише за день ворог здійснив 22 обстріли. Половина з них припадає на опорні пункти Маріупольського напрямку. Гарячі точки – Донецько-Світлодарська дуга та район Авдіївки. На Луганському гатили вздовж ділянки від села Лопаскине до Станиці Луганської. Один український боєць загинув, двоє поранених. Управління розвідки попереджає про нові провокації ворога. З метою дискредитації Збройних сил України вчора так звана 7-ма окрема мотострілецька бригада Дебальцева провела підготовку підриву однієї з власних передових позицій, розташовані в районі населеного пункту Нижнє Лозове. Підрив сплановано здійснити сьогодні у присутності кореспондентів російського телеканалу Live News. Це має свідчити начебто використання сил АТО проти бойовиків артилерії важкого калібру. Підпільну підземну комунікацію вивели прикордонники на Луганщині. За допомогою таких трубопроводів можливо переправляти контрабанду паливно-мастильних матеріалів. Один з них спеціальним пристроєм георадаром виявили в районі населеного пункту Граківка Луганської області. Трубу діаметром 100 мм, що вела об'єкт державного кордону, вже демонтували. Наразі вживаються заходи щодо встановлення кола осіб, причетних до здійснення зазначеної протиправної діяльності. Та продовжується обстеження прилеглої місцевості з метою виявлення інших незаконно встановлених комунікацій. Міноборони України спростувало приналежність кримських диверсантів до української розвідки. У міністерстві повідомили, що у складі головного управління розвідки ніколи не існувало 37-го батальйону 56-ї бригади, про яку згадує ФСБ. Напередодні російські ЗМІ з посиланням на джерело в спецслужбах повідомили прізвища нібито співробітників української розвідки, які були у складі так званої диверсійної групи, виявленої поблизу Армянська. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман доручив перевірити належне виконання заходів щодо запуску з 15 серпня системи електронного декларування. Відповідальність на це поклали на міністра Кабінету міністрів Олександра Саєнка та голову Національного агентства України з питань держслужби Костянтина Ващенка. В Україні вже відремонтували 44 тисячі кілометрів автошляхів. Як зазначив на своїй сторінці у Фейсбуці прем'єр Володимир Гройсман, ям на дорогах вже позбулися на 60%. Тепер же необхідно розібратися з тими областями, які повільно ремонтують автошляхи. Так, за даними «Укравтодору», аутсайдерами поки є Одеська та Луганська області. Не ліквідовано лише 16% ямковості. А от серед областей лідерів – Київська, Тернопільська, Волинська, Хмельницька, Житомирська, Рівненська, Вінницька і Чернівецька.
За словами очільника уряду, на ремонт доріг вже було витрачено 1 190 000 000 гривень, і тому важливо, щоб кожна гривня пішла за призначенням. А до Дня Незалежності «Київавтодор» поспішає завершити ремонтні роботи. На проспекті Перемоги наразі встановили верхній шар асфальту на ділянці від станції метро Шулявська до політехнічного інституту. Товщина фінального бітуму – 5 сантиметрів. Для третього шару використали спеціальний асфальтобетон, який витримує великі навантаження. Крім цього, вздовж проїжджої частини замінюють бордюр та ремонтують технічний тротуар. Якщо не буде опадів, за вихідні верхній шар полотна утрамбують аж до Повітрофлотського проспекту. Після цього фінальне покриття встелятимуть на сусідній смузі руху. Вкладання верхнього шару розпочалося о 5-й ранку. І на сьогоднішній день план вкладання – це 2,5 тисячі тонн асфальтобетону. Фінансування тільки цього року щодо проспекту Перемоги – 221 мільйон. На 12 вулицях Києва на 10 місяців обмежать рух. ПАТ «Київенерго» виконуватиме роботи з реконструкції мереж. Так, з 15 серпня 2016 до 31 травня 2017 року буде тимчасово обмежено рух транспорту із заняттям тротуару на вулицях Голосіївській, Віктора Забіли, проспекті Науки, провулку Лужевського, вулицях Ізюмській, Грінченка, Івана Кудрі, Великій Васильківській, Антоновича, Загородній, Предславинській та Євгена Коновальця. Після завершення робіт покриття проїжджих частин та заїзди у двори відновлять за типом існуючого, а тротуари – на повну ширину фігурними елементами мощення. А для киян створили інтерактивну карту громадських приймалень депутатів Київради та парламенту у столиці та області. Її розробили активісти. На мапу нанесені дані про самого депутата, його фракцію та адресу приймальні. Подекуди вказано навіть час роботи офісу, а також години та дні, у які можна поспілкуватися із обранцем. А яка вона сучасна мистецька кераміка, нині можна побачити на 4-му фестивалі художньої кераміки «Цеглина-2016». 33 митці з усіх куточків країни показали свої витвори мистецтва, кожен з яких унікальний та неповторний. На експозиції представлено понад 70 робіт, серед них композиції з різнопросторової, великої та малої пластики. Головна ідея фестивалю – відкрити нових майстрів та показати, наскільки Україна багата креативними та неординарними митцями. За 4 роки існування заходу він набув такої популярності, що цьогоріч долучились і закордонні митці. Фестиваль проходить за адресою Набережна Лугова, 2В і триватиме до 24 серпня. Вхід вільний. Когда начинаешь работать, иди, уже то, что ты задумал, глина уже подсказывает совсем другое направление. Хотел так, а смотришь, она захотела вот так. Расписываю я цветными глазурями, которые до обжига, они, яркость не проявляется. Они такие пастельные, матовые. І кожен раз ти не знаєш, що ти побачиш із печки, коли виходить. Ми запросили художників з Японії, з Польщі, двох художників, професорів Академії мистецької, і з Литви художників. Вони привезли скульптуру, малу пластику з Японії. Художниця передала порцелянові вироби. От з Польщі приїхали шамотні експериментальні маси. Українська діаспора Китаю долучиться до створення музею Тараса Шевченка в Пекіні. Про це у Каневі на відкритті виставки ілюстрацій до Кобзаря, зробленими китайськими митцями, повідомив проректор Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури Остап Ковальчук. Він додав, що китайські колеги самі облаштують музей, а представники діаспори Китаю в цьому допоможуть. При цьому, на його думку, найголовніше в облаштуванні музею – передати дух України. І далі до спортивних новин. Українські шаблістки завоювали срібло на Олімпіаді в Ріо. У фіналі змагань наша жіноча команда з фехтування поступилася росіянкам. Гідну боротьбу українських шаблісток вже відзначив президент Петро Порошенко на своїй сторінці у Твіттері. Загалом тепер в активі України 3 срібні та 1 бронзова медаль ігор у Ріо-де-Жанейро. На цій ноті завершуємо випуск. Більше новин не пропустіть вже менш ніж за годину. Надалі бадьорий ранок по-київськи продовжать наші чарівні ведучі Андрій та Катя. Дякуємо тобі, Саша, за таке пробудження і за те, що ти рано вранці завжди прокидаєшся, щоб повідомити все найважливіше. Я сподіваюся, що твій наступний випуск буде не менш цікавим та актуальним. Тож чекаємо тебе вже менш ніж за годину у цій студії. Так, рівно о 9 зустрінемось. Побачимось.
А ми переймаємо від Саші естафету і продовжуємо наш недільний ефір. Щороку, 14 серпня, православні українці відзначають велике церковне свято – винесення чесних дерев животворящого Христа Господнього. Або ж, як його називають у народі, медовий спас. Це свято прийшло до нас із Візантії, де його почали святкувати ще у 9 столітті. У літописах говориться, цього дня вулицями носили частину Христа Господнього, яка зберіглася. Робили це, щоб очистити місто від злих духів та хвороб. Але на Русі у князів такої реліквії не було, тому цей день було встановлено святкування Всемилостливому Спасу. Детальніше про медовий спас ми ще говоритимемо сьогодні в нашій студії, а поки що пропоную перейти до інших актуальних новин сьогодення. Тож у зв'язку з провокаційними заявами з боку Росії стосовно ситуації, що склалась в тимчасово окупованому Криму, громадян України закликали утриматись від поїздок до півострова. Таку заяву оприлюднила прес-служба Міністерства з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. У відомстві пояснили, що українська сторона почала цільові заходи, спрямовані на забезпечення допуску міжнародних правозахисних та гуманітарних організацій на території тимчасово окупованого Криму. Європейський Союз засуджує і не визнає незаконну анексію Криму і Севастополя Росією та залишається непохитним у підтримці територіальної цілісності і суверенітету України. На цьому наголосила високий представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики і безпеки Федеріка Могеріні. При цьому вона вважає, що єдиноможливим рішенням є мирне вирішення конфлікту та використання мінських домовленостей. Євросоюз постійно оцінюватиме ситуацію, зокрема під час засідання Комітету з питань політики і безпеки ЄС 17 серпня, додала представник. Державна прикордонна служба та ОБСЄ розробили покроковий план повернення контролю над кордоном із Росією в разі виконання Мінських угод. Про це заявив голова прикордонного відомства України Віктор Назаренко. За його словами, йдеться про використання сучасних технічних засобів, зокрема відеоспостереження та безпілотників. Голова Держприкордонслужби також зазначив, що такі дії забезпечать громадський порядок та допоможуть поступово повернути кордони під контроль України. Сьогодні київський зоопарк запрошує на професійне свято, присвячене Дню ветеринарного лікаря. Для маленьких гостей приготували майстер-класи, які навчать правильному поводженню з тваринами, простим навичкам надання лікарської допомоги братам нашим меншим та розумінню роботи організму тварин за допомогою веселих ігор та розваг. Крім того, охочі зможуть відчути себе ветеринарним лікарем, власноруч вистрілившись з духової трубки для дистанційних ін'єкцій. Триватиме захід з 11 до 13 години біля вольєру слона. Напередодні на літніх Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро розіграли черговий 21 комплект нагород в 23 видах спорту. Займати позиції лідера так і продовжує збірна США. Другу сходинку турнірної таблиці посідає Китай. І на третьому місці залишається збірна Великобританії. А от для збірної України восьмий день ігор став вдалим, адже наші шаблісти отримали срібло у фехтуванні, що для цієї Олімпіади дуже навіть гарний результат. Тож у скарбничці нашої команди вже 4 нагороди, 3 срібних та 1 бронза. Сподіваємось, що кількість медалей у нашої збірної тільки зростатиме, тому бажаємо українцям успіху і тільки перемоги, а ми ж будемо разом вболівати за наших олімпійців. Традиційно в ефірі «Ранку по-київськи» рубрика «Курс валют». Час повідомити вам про коливання курсу гривні та співвідношення зі світовими валютами. Згідно з офіційним курсом Національного банку України, 1 долар коштує 24 гривні 85 копійок, євро – 27 гривень 71 копійка, а російський рубль – 38 копійок. Готівковий курс банків виглядає наступним чином. Американський долар – купівля 24 гривні 80 копійок, продаж – 25 гривень 3 копійки, євро – купівля 27 гривень 39 копійок, продаж – 27 гривень 96 копійок, а російський рубль – купівля 35 копійок і 38 копійок, продаж. Інформацію надано фінансово інтернет-порталом Finance.ua. Блискавка для більшості людей – це дивовижне і захоплююче видовище. У той же час це один з найнебезпечніших і непередбачуваних з усіх природних явищ. Стародавні люди далеко не завжди вважали грім та блискавку проявом гніву богів. Наприклад, для деяких народів вона влучала саме у певне місце для інших властивостей.
От багато поколінь японських фермерів, які вирощують гриби, помічали збільшення їх зростання саме в тому місці, куди потрапила блискавка. У 2010 році вчені опублікували результати досліджень, в ході яких для грибів спеціально створили дію штучних створених блискавок. І виявили, що електричні розряди від 50 до 100 вольт дійсно збільшують продуктивність зростання кількості грибів, причому в деяких випадках більш ніж вдвічі. Чіткого пояснення природи даного феномена поки що немає, проте є припущення, що гриби реагують на блискавку як велику небезпеку і тому прискорюють своє зростання. А от чи бачив на небі блискавок наш журналіст, а от чи не бачив і, можливо, і бачив наш журналіст Андрій Нєшин, ми зараз дізнаємось від нього. Тому, Андрію, доброго ранку тобі. Розповідай, які ж твої погодні відчуття погоди сьогодні вранці у столиці? Так, вітаю, колеги, доброго ранку, глядачі. Андрій, блискавку не бачу, на мої відчуття, думаю, що дощу сьогодні не буде, повітря прогріється. І хочу розповісти традиційно таким віршечком, який описує сьогоднішню погоду. У неділю свято у вірян, медовий спас прийшов до нас. Святковий настрій у киян, дощу не буде вже сьогодні, хоч хмарами все небо затягнуло. А також досить прохолодно, проте, скоріш за все, у день прогріється сьогодні. Бо літо ще продовжується в нас, і вірю, що у всіх, звичайно, буде все гаразд. Святкуємо медовий спас сьогодні, а ранок починаємо тільки з нас. Ну, а такий невеличкий віршечок про погоду, який описує її для глядачів ранку по київській. Студія. Дякуємо тобі, Андрію. Я думаю, що ти черговий раз вразив нас своїм віршиком і сподіваюся, що глядачі, сьогоднішня погода так само надихне на творчість, як і тебе. Ну, а ми ж своєю чергою вже готові розповісти вам детальний прогноз погоди по всій території України. Тож, на заході нашої країни сьогодні дощитиме. Не забувайте про плануючий вихідний день. Температура повітря в день становитиме 24 градуси тепла, а вночі 11 градусів із позначкою «плюс». На півночі також по всій території накрапатиме дощик. Тож, гарна нагода нікуди не поспішати і відпочити вдома. Стовпчик термометру в день підніметься до позначки «плюс 24», а вночі опуститься до 13 градусів тепла. На сході сьогодні очікується злива подекуди з грозою. Хто знає, можливо, споглядання цього природного явища надихне вас сьогодні на мистецтво. Денна температура повітря складе 24 градуси тепла, а вночі 14 градусів вище нуля. На півдні нашої країни сьогодні чудова погода, до речі, без опадів. Вдень повітря прогріється до 25 градусів, а вночі буде 14 градусів вище нуля. Ну і у Києві сьогодні дощитиме, але не варто скасовувати цікаву екскурсію містом. Просто прихопіть парасольку, вдень ртутний стовпчик покаже плюс 23, а вночі 13 градусів із позначкою «плюс». Ось такою буде погода по всій території України. Я ж сподіваюся, що вам вона не завадить, навіть якщо сьогодні дощитиме у столиці, це не стане вам перешкодою на тому, щоб відвідати гарні заходи в Києві, які сьогодні пройдуть, і ми вам про це обов'язково сьогодні розповімо. Тож, залишайтеся з нами, це «Ранок по-київськи», ми крокуємо далі. Уже завтра українці святкуватимуть одне з найулюбленіших, власне, сьогодні. Ми вже святкуємо одне з найулюбленіших свят – це медовий спас. Його ще називають Маковієм. Цього дня віряни йшли до церкви, святили букети і навіть з яких були голівки маку. Загалом ставлення до маку в українців було особливим. Вважали, що мак видюком варто обсипати оселю, і тоді всі злі сили обминають обістя. А на Маковія, звісно, на столі й понині не обходиться без страв з маком. Обрядовою їжею цього дня є шулики або ламанці. Готують їх так: печуть пісні коржі на соді, ламають на дрібні шматочки і заливають свіжо викачаним медом з перетертим маком. Цю страву залюбки їдять діти. А от програма «Ранок по-київськи» пропонує вам рецепт, який ви можете не лише занотувати, а й спробувати приготувати. Це пироги з маком. І не прості, а з особливою начинкою. У чому секрет, дивіться у нашому сюжеті. Для їх приготування потрібно гарний настрій та наступні інгредієнти. Для тіста – пів-літра теплої води, дріжджі – 50 грам, одна склянка цукру, сіль, ванілін, соняшникова олія, маргарин та борошно. Беремо мисочку. Сюди наливаємо теплої водички – пів-літра. Добавляємо півпачечки дрожджів. Спочатку можна муку. Муку кинемо,
Пані Надія радить класти борошно на око, тобто скільки вбере. Головне, щоб тісто не було крутим. Отже, спочатку розтираємо дріжджі та додаємо в посудину із борошном та водою. І все це ретельно перемішуємо. Туди ж відправляємо ванілін та залишаємо хвилин на 20, щоб настоялося та піднялося. Ви замісили опару і ждали, поки вона підійшла. Підійде. Зараз вона підійшла. О, тепер сюди додаємо в опару чайну ложечку солі і пачки маргарину. Тепер знову все ретельно перемішуємо і додаємо ще декілька ложок борошна та 3 столові ложки соняшникової олії. Далі вимішуємо тісто, доки воно перестане прилипати до рук. Коли буде готове, накриваємо та відставляємо у місце без протягів на годину, поки воно підніметься. Ми маємо тісто, яке вже підійшло. Зараз ми будемо готувати пиріжки. Це солодка начинка, сюди додається цукор. Фасоля вариться. Перемелюється на м'ясорубці, додається мак, теж мелений, цукор, ну і, звичайно, сіль сюди додається, перемішується і виходить така начинка. Тепер переходимо до найвідповідальнішого етапу. Нарізаємо тісто на невеличкі шматочки та пересипаємо борошном. Далі в тісто загортаємо макову начинку і отримаємо ось такі пиріжечки. Викладаємо наші пиріжечки на деку. Для того, щоб вони не приставали до дека, ми ллємо сюди олійки. Ну і змазуємо. Потім змащуємо їх яйцем і відправляємо в духовку. Ну, зараз наші пиріжки вже печуться. Ми їх поставили в розігріту духовку. Духовка повинна мати 200 градусів. І тепер хай вони печуться хвилин 30. Ну, час від часу треба поглядати на них, і поки вони не спечуться. 30 хвилин минули, і наша смакота запахла на весь дім. Ось пиріжечки і готові. Смачного! Щороку у середині серпня приходить до українців найсолодше свято року, яке має декілька назв. У народі його називають медовим спасом, святом маковія і навіть спасом на воді. А от про те, коли медово-макові смаколики почали носити на освячення до церкви, та яке значення має цей день для вірян, дізнаємося просто зараз у нашого гостя, благочинного Михайлівського Золотоверхового монастиря, архімандрита Лаврентія Живчика. Доброго ранку вам! Доброго ранку вам! Пане, зі святом вас! Святом вас вітаємо найперше. Дякую, і вас також так. Вже Катя згадала, що сьогоднішнє свято має кілька назв. От в чому полягає така особливість і чому так сталося, що воно має кілька назв? Всі ці назви, в першу чергу, вони пов'язані із народними традиціями, які супроводжують свято. І треба сказати, що вони не зовсім відображають смисл святкування. Але, зокрема, от назва свято Маковія – це, можна сказати так, трошки перекручене і трансформоване єврейське слово «макабі», що являло собою родове ім'я цілої, можна сказати, династії, яка має відношення до певних подій, що лягли в основу святкування. Сьогодні в православному календарі стоїть згадування пам'яті мучеників Макавеєвих. Тобто вже так в такому українському вигляді передають назву роду цих людей, які постраждали в часи Старого Завіту. Відбулася ця подія у 166 році до народження Ісуса Христа, коли Палестиною володів сирійський правитель Антіох Епіфан. От він був прихильником елінської філософії і саме до язичницького такого провадження способу життя і закликав, і спонукав, і вимагав цього від своїх підлеглих. Але серед юдеїв, які були в його владі, знайшлися 7 братів із роду Макабі, тобто Макавеїв, їхня мати Соломонія та учитель Єлеазар. Саме ці мученики виявилися стійкими у сповіданні віри, і незважаючи на те, що їм загрожували катування та смерть, вони залишалися вірними сповіданню єдиного Бога. Тобто тому вченню, яке викладається з перших сторінок Біблії, Старого Завіту. А оскільки для євреїв життя за Старим Завітом було основою їхнього життя, то мученики не бажали відступати від цього вчення, незважаючи на те, що правитель спонукав їх зовсім до іншого. І першим, згідно
історичного опису цих подій постраждав учитель Єлеазар, а за його прикладом постраждали і 7 братів, які були його учнями. Тобто він був духовним наставником братів Маккавеєвих. Незважаючи на те, що кожен із братів бачив страждання попереднього брата, і незважаючи на те, що вони були досить в юному віці, адже в описі свята їх називають отроками, тобто до повноліття, вони залишилися непохитними в сповіданні тієї батьківської віри і були усі катовані, а пізніше страчені. Всі ці страждання дітей бачила їхня мати Соломонія, але вона не лише не відмовляла їх від цього сповідання віри, хоча бачила, що їм загрожує смерть. А навпаки, так, підтримувала всіх братів і спонукала їх залишатися вірними єдиному Богові. А щодо інших назв? Чому на воді все ж таки? Звідки така назва пішла? Назва сьогоднішнього дня «Спас на воді» пов'язана із самим богослужінням цього дня. За уставом Православної церкви, після закінчення божественної літургії, у православних храмах звершують освячення води. Взагалі, освячення води є таким особливим святковим елементом багатьох богослужінь, і, зокрема, сьогоднішнього святкового дня. І, крім того, освячена вода в рамках сьогоднішнього богослужіння потрібна ще й для того, щоб освятити мед та принесене зілля, що теж відбувається після літургії в православних храмах. Свято, назва свята «Медовий спас» пов'язана із тим, що за традицією сьогодні благословляється перший збір врожаю меду. Хоча, звичайно, кожен пасічник вважає, що він у травні, так? Знає свої терміни і строки, коли збирають мед. Але саме в церковній традиції молитва на освячення меду читається на це свято. І ще одна важлива деталь, яка пов'язана з сьогоднішнім днем, це те, що саме із святом винесення чесних древ животворчого Христа Господнього та пам'яті мучеників Маккавеєвих пов'язано згадування Дня хрещення Київської Руси України. Адже в хронографах 17 століття в деяких практично так прямим текстом вказано, що великий князь київський Володимир хрестив Русь 1 серпня за старим стилем і, відповідно, 14-го за новим. Власне, ми вже трішки згадали про богослужіння, хотіли б поговорити про цю тему. От як відбувається богослужіння в цей день, яка перша літургія і чим вона особлива? Церковний богослужбовий день завжди розпочинається з вечора. Тому служби і частини богослужіння, які стосуються безпосередньо свята, відбуваються переважно під час всенічного бдіння. От, зокрема, вчора, коли звершували всенічне бдіння, врочистим таким ходом із вівтаря предстоятель, священник або єпископ, який очолює службу, виносить хрест, який проносять по всьому храму і покладають посередині для того, щоб віруючі змогли підійти і поклонитися йому. І під час цього вшанування хресного дерева співають «Христу Твоєму поклоняємось, Владико». Такий особливий піснеспів, який притаманний усім богослужінням, що пов'язані із вшануванням Христа. Зокрема, буде свято Воздвиження восени, там також звучить цей піснеспів і у хрестопоклонну неділю Великого Посту. Ми теж чуємо ці слова. І сьогодні у свято винесення чесних дерев животворчого Христа Господнього теж співають цей піснеспів. Літургія саме сьогодні, в святковий день, відбувається за звичайним чином. Тобто святкова літургія, коли звершується причастя. І по закінченні літургії, як вже було сказано, освячують воду, мед, принесене зілля пахуче. І на закінченні всього богослужіння знову ж таки підходять до Христа, співають піснеспів «Христу Твоєму, поклоняємось, Владико» і звершують поклоніння. Такі особливості. До якої години це буде відбуватися? До якої години можуть віряни завітати ще сьогодні до храму? Храми православні відкриті протягом всього дня, і хрест, який винесли, теж доступний для поклоніння протягом всього дня. Ми вже згадали про те, що віряни зазвичай несуть до храму на освячення мед, воду. Що ще беруть із собою сьогодні у кошик до церкви? Кошики чи не кошики – це вже яка господиня бажає собі приготувати, але традиційно у цей день приходять із якоюсь посудиною, в яку набирають мед, чи свій, власний, чи куплений.
залежно від того, яке господарство веде вірянин. От. А в руках тримають, як правило, букети із пахучого зілля. І так уже традиційно склалося, що, мабуть, головною складовою цього букета є базилик. Або, як в народі у нас називають, васильки. Тобто не волошки, не квіти, а саме пахуче зілля, яке використовують і в кулінарії. І коли цього дня, особливо в Києві це помітно, пройтися у метро, то велика кількість людей із цими букетами, просто ароматами заповнюють весь простір. Завдяки тому, що працюють кондиціонери, всюди чути цей запах. Крім базилика, в букети вкладають і інші пахучі трави за бажанням, а також сушені квіти. І, звичайно, хоч це, як я вже сказав, не відповідає самому святкуванню, але відповідає народній традиції головки маку, який теж приносить для освячення. Що далі роблять з цими букетами у житті? Їх просто прикрашають ними оселі, чи вони як теж мають якийсь так? Так. Ці букети приносять у храми для освячення. Читається молитва, в якій звучать слова благословення для цього зілля і насіння, яке принесене. Саме так в молитві сказано. І в тій же молитві звучить певна вказівка на те, як далі користуватися ними. Сказано в молитві для збереження в домах, на благословення, на благочестиве кадіння. Тобто ці пахучі трави, вони самі по собі дають запах, але віруючі іноді можуть використовувати їх певним чином, як і ладан, для того, щоб обкаджувати своє помешкання. Як правило, букети освячені у цей день зберігають протягом цього року і наступного року, коли вже є нове освячення зілля, меду і води в цей день, то старі букети можна спалювати. Оскільки це освячена річ, то просто викидати їх не можна. Ну і користуючись такою нагодою, наостанок хочемо, щоб ви привітали всіх українців цим святом. Кілька слів буквально від вас. Хочу побажати прекрасним ведучим, які тут присутні, і всім телеглядачам, щоб свято, яке ми сьогодні звершуємо, послужило нам в першу чергу для утвердження нашої віри, бо в умовах, в яких ми зараз живемо, це дуже важливо. Щоб ми, за прикладом братів Макавеїв, теж залишалися непохитними у тому, що з нами Бог, значить з нами правда. Нехай знамення чесного і животворчого Христа Господнього відганяє від нас усі негаразди, захищає від усього лихого, що може трапитися. А Господь посилає свої щедрі благословення на наш український народ. Дякуємо вам, дякуємо, що завітали сьогодні до нашої студії. Я ж нагадаю, що гостем нашої студії був благочинний Михайлівського Золотоверхового монастиря архімандрит Лаврентій Живчик. Говорили про те, звідки бере свій початок свято Медового Спасу та яке значення воно має для вірян. Ось так швидко і непомітно промайнули 30 хвилин нашого ефіру. Далі темпів не збавляємо, бо ж у нас ще є чим вас здивувати. Тож залишайтеся з нами і не перемикайте. Ну, а ми продовжуємо наш жвавий ефір неділі. У наступні півгодини ви дізнаєтесь про таке. Де у столиці організували олімпійське містечко. Вже вирушив дізнаватися наш журналіст Андрій Нєшин. Незабаром він з'явиться у нашому ефірі та наживо покаже нам цю спортивну локацію. Далі до нашої студії завітає почесний медовар України Василь Соломка. У нього розпитаємо, як правильно вибирати солодкий нектар з зовнішніми смаковими ознаками. Тож, залишайтеся з нами, буде точно солодко. Доброго, приємного і неодмінно жвавого ранку всім нашим глядачам. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами і запевняємо вас, що це правильний вибір. Адже ми завжди готуємо для вас найсвіжіші новини та цікавинки. Проте не забуваємо згадати, і що сталося у цей день у минулому. Тож, 14 серпня 1983 року на першому чемпіонаті світу з легкої атлетики у Гельсінкі 19-літній український спортсмен Сергій Бубка став чемпіоном світу у стрибках з жердиною. Після чого отримав звання заслуженого майстра спорту. Та на цьому Бубка не зупинився. І вже 31 липня 1994 року в Італії український спортсмен вперше в історії стрибнув у висоту з жердиною на 6 метрів 14 сантиметрів.
Це був 35-й за рахунком і досі ніким не побитий світовий рекорд 30-річного легкоатлета. Сподіваємось, що це не останній світовий рекорд, який встановили українські спортсмени, тим паче, що вони наразі перебувають у Ріо на Олімпійських іграх, тож бажаємо їм гарних виступів і тільки золотих нагород. Ну а тим часом ми переходимо до новин сьогодення. Вкрай важливо запровадити систему ProZorro для проведення державних тендерів у будівництві. Про це заявив віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко. За його словами, представники галузі мають сприяти регулюванню містобудівної діяльності щодо планування територій та розпорядження земельними ресурсами. Віце-прем'єр-міністр зазначив, що місцеві бюджети вже мають кошти на інфраструктурні та соціальні проекти будівництва. Він також висловив особисту подяку за будівництво фортифікаційних споруд на сході нашої держави. В Україні вже ліквідовано майже 60% ям на дорогах. Про це повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Водночас він зазначив, що має намір розібратися з такими областями, які повільно ремонтують автошляхи. Очільник Кабміну додав, що на ремонт доріг уже було витрачено понад 1 мільярд гривень. І дуже важливо, щоб кожна гривня була використана за призначенням. Масштабний і якісний ремонт доріг потребує постійного контролю, тому на своїй сторінці у Фейсбук посадовець почав знайомити українців з результатами робіт у всіх областях країни. Держприкордонслужба восени найімовірніше відмовиться від призову на строкову службу. Про це повідомив голова відомства України Віктор Назаренко. За його словами, збільшення зарплати прикордонникам посприяло розширенню кількості контрактників. Посадовець нагадав, що цьогоріч прикордонна служба відновила призов на строкову службу і прийняла до своїх лав близько 4 тисяч військових. Це було зроблено у зв'язку з тим, що не було інших варіантів збільшити кількість службовців за умови наявного ресурсу, а також для недопущення зниження чисельності підрозділів. Приблизно 10% людей, які постійно проживають в столиці, прописані в інших регіонах України. Про це повідомив заступник голови КМДА Олексій Резніко. За його словами, столиця є густонаселеним містом України, значно випереджаючи за чисельністю усі міста-мільйонники. На роботу до Києва щодня приїжджає до 300 тисяч людей з сусідніх населених пунктів, таких як Бровари, Вишгород, Бориспіль та інші. Посадовець також зазначив, що хоча офіційні дані вказують, що в Києві проживає близько 3 мільйонів осіб, реальна цифра становить близько 4 мільйонів мешканців. На території Національного історичного меморіального заповідника Бабин Яр до 75-х роковин здійснюються активні роботи з упорядкування території та облаштування алеї праведників, алеї мучеників та об'єднавчої алеї. Проектом реконструкції передбачено прокладання нових доріжок із покриттям гранітною шашкою та фігурними елементами мощення та облаштування газонів із системами поливу. Також заплановано встановлення ліхтарів, паркових лавок та урн для сміття. Буде внесено й деякі зміни у меморіальну частину заповідника Бабин Яр. У зв'язку з проведенням капремонту на вулиці Вадима Гетьмана обмежать рух автівок від завтра 5-ї ранку до 9-ї години вечора 21 серпня. Зокрема, буде перекрито 3 смуги руху на ділянці від Шулявського до індустріального шляхопроводу. Крім того, завтра та 16 серпня до 7-ї години до 20-ї години вносяться тимчасові зміни в роботу автобусів номер 49, 87 та 95. Це пов'язано з ремонтом на вулиці Івана Миколайчука. Детальніше про розклад дізнавайтесь на сайті комунального підприємства «Київпостранс». Перші Олімпійські ігри відбулися в грецькому місті держави Олімпія у 766 році до нашої ери. І складалися лише із одного змагання – бігу. Пізніше до цього списку додались боротьба, бокс, перегони верхи на конях і на колісницях. І вже нині у Ріо-де-Жанейро тривають 31-ші Олімпійські ігри, де беруть участь понад 10 тисяч спортсменів, які змагаються у найзапекліших турнірах за бажані медалі. Українці щодня щиро вболівають за наших олімпійців та прагнуть їх побачити в рядах лідерів. А от як підтримують наших спортсменів у столиці, дізнавався наш журналіст Андрій Нєшин. Доброго ранку, тобі, Андрію. Зі святом тебе найперше вітаємо. І розповідай, де ти зараз знаходишся і що ж це за захід, о котрій він розпочнеться. Так, вітаю студію, вітаю глядачі, вітаю Катя, вітаю Андрій. Дійсно, наразі я перебуваю у Центральному парку культури і відпочинку міста Києва. Це біля Арки Дружби Народів. І тут відкрито Олімпійське містечко з нагоди Олімпійських та Паралімпійських ігор 2016 року. Це зроблено, аби підтримати наших спортсменів у Ріо. А більш детально, які заходи передбачено сьогодні в Олімпійському містечку, нам розкаже Денис Погорелко. Він є одним з організаторів цього проєкту. Прошу.
Доброго дня. Доброго дня. У нас відбуваються тут заходи з приводу Олімпійських ігор, трансляція Олімпійських ігор, та завжди у нас тут перебувають спортсмени, завжди котрі люди зможуть взяти у них автографи та побачити все. Також є заклади швидкого харчування для відпочинку всіх людей. Та, в принципі, є різні розваги та багато іншого. Запрошуємо всіх киян та гостів столиці для перегляду Олімпійських ігор під арку Дружби народів. Щодо дітей, чи підготували ви для них якусь програму, чи можуть вони також завітати до Олімпійського містечка? Да, звісно, тут дуже багато заходів для дітей. Тут навіть вже є дитячі розваги на арці Дружби народів. Та, в принципі, всі наші спортсмени та олімпійці зможуть також продемонструвати свої майстер-класи для дітей, для всіх. Що ж, дякуємо вам, дякуємо тобі, дякуємо Андрію. Вам, я сподіваюся, що всі обов'язково дослухаються і долучаться, аби підтримати нашу збірну до цього заходу, власне. Тож, я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був наш журналіст Андрій Нєшин, який розповів про те, що у столиці організували Олімпійське містечко. Катю, у мене до тебе запитання. От як ти гадаєш, яким чином можна швидко приготувати сніданок? От знаєш, мабуть, дуже швидко приготувати сніданок можна, якщо тобі хтось його готує, щоб ти тільки прийшов і з'їв. А якщо ти, власне, готуєш сам? Ой, тоді навіть не знаю. Мабуть, тоді кава. Тебе було таке в думках, якщо, наприклад, надрукувати їжу на принтері? Я не дуже полюбляю пластик. А от ти знаєш, що зовсім скоро в Лондоні відкриється перший у світі ресторан, де можна буде спробувати їжу на 3D-принтері. Однак коштуватиме таке задоволення буде недешево – 250 фунтів стерлінгів з людини. У вартість входять 9 страв молекулярної кухні. Утім, їжею можна ще й захищатися, так, як це зробила 86-річна британка в англійському графстві Великий Манчестер. Бабуся відбилася від грабіжниці упаковкою бекону. Поки жінка робила покупки, до неї підійшла незнайомка. Вона схопила візок бабусі і зажадала грошей. Жінка стала захищати і почала бити грабіжницю беконом по голові. Після цього злочиниця здалася і покинула супермаркет. Багатьох зацікавила подальша доля зловмисниці. Користувачі питали в коментарях, чи вдалося затримати жінку. Проте поліція Південного Трафорда залишила їхні питання без відповіді. На жаль. Один раз на 10-20 років у світі перезнімають типові фільми, трохи їх змінюючи і додаючи сучасних технологій. Але сьогодні цього вже мало, і кіностудії вирішили піти ще далі. На місце типових чоловіків-героїв вони ставлять жінок. Зовсім недавно так сталося з мисливцями за привидами, а в наступному році та ж історія повториться з фільмом «11 друзів Оушена». За сценарієм на волю після тривалого ув'язнення виходить сестра Дені Оушена. Вона збере команду виключно з жінок, яка допоможе їй викрасти дороге намисто. Уже зараз відомо, що участь у картині візьмуть Сандра Буллок, Ріанна, Енн Хетавей і Хелена Бонем Картер. А поки ми в очікуванні прем'єри, пропоную ознайомитися з тим, які культурні події відбудуться в столиці сьогодні. Сьогодні у столичному гідропарку відбудуться змагання з пляжного регбі. Взяти участь у американському футболі можуть всі охочі. На тренуванні ви зможете не лише ознайомитись з метою гри, її основними правилами, різновидами, а й дізнаєтесь історію зародження регбі в Україні. А також зможете особисто прийняти участь у хуліганській грі джентльменів. Розпочнеться заняття о 10-й годині. Хочете провести день не лише весело, а й смачно? Тоді завітайте на кавунові пригоди до Кукулабії. У програмі квест з проходження лабіринту у кукурудзяному полі, вийти з якого можна лише віднайшовши там великий, соковитий та солодкий кавун, який з'являється там кожні 2 години. А координати його зізрівання кожного разу змінюються. Також на вас чекають веселі естафети на швидкісне поїдання кавунів та запальний танцювальний кавуновий марафон. Початок заходів о 10-й годині, тож мерщі збирайте команду та вперед до кавунових змагань. Полазувати медом і трав'яними чаями під тихі розповіді про філософію меду і світ бджіл можна сьогодні в останній барикаді. Лекції про традиційні та екзотичні меди, як то лавандовий, волошковий, конюшинний, коріандровий, липовий, акацієвий, гречаний, луговий, каштановий, вересовий, кульбабовий, мелісовий і навіть малиновий, можна послухати вже сьогодні о 12-й годині. Дегустація медової смакоти відбудеться на Майдані Незалежності біля Ляцьких воріт.
Якщо ви любите природу у всьому її розмаїтті, а також цінуєте активний пізнавальний відпочинок, тоді обов'язково завітайте сьогодні до Національного ботанічного саду імені Гришка. Оглядова екскурсія по його місцинам дасть загальне уявлення про це дійсно унікальне місце та познайомить екскурсантів з історією створення цього райського куточку, його структурою та ландшафтами. Місце збору біля центрального входу о 14-й годині. Маленьких киян та їх батьків запрошують сьогодні до столичного зоопарку на свято ветеринарного лікаря. Під час святкових заходів відвідувачі зможуть не лише проконсультуватись з фахівцями з приводу здоров'я своїх улюбленців, а й відвідати майстер-класи, на яких навчаться правильному поводженню з тваринами, навичкам надання лікарської допомоги братам нашим меншим, секретам правильного догляду за домашніми улюбленцями та розуміння роботи організму тварини за допомогою веселих ігор та розваг. Початок заходів об 11:00. Один з давньогрецьких міфів оповідає про те, що Зевса вигодовували саме бджоли, а от великий арабський лікар казав, якщо хочеш зберегти молодість, то обов'язково їж мед. Справді, мед – це унікальний витвір природи. За поєднанням поживних, корисних і лікувальних властивостей, йому немає рівних серед натуральних продуктів. Однак, крім молодості, дуже хочеться зберегти і здоров'я. І в цьому випадку за допомогою можна звернутися до меду та інших продуктів бджільництва. Їх застосування дозволяє не тільки попереджати хвороби, а й лікувати їх. Тож сьогодні на свято медового спаса ми вирішили поговорити про те, який мед буває і як його правильно обирати. А допоможе нам у цьому наш гість, пасічник, почесний медовар України Василь Соломка. Тож він вже у нашій студії. Доброго ранку вам. Доброго ранку вам. Дякуємо, що завітали. Зі святом вас найперше. Дякую. Медовий спас. Так. Медовий спас. Ну і найперше запитання до вас. Чи існує взагалі таке поняття, як український мед? Чим він такий особливий? Український мед – це продукція рослинного походження і тваринного походження. Можливо, це єдиний продукт такий природній. І рослинне походження обумовлене, безумовно, землею, на якій він виростають квіти, медоноси і так далі. Так от, Україна – унікальна країна. Найбільша площа чорноземів полосою, смугою 500 кілометрів на земній кулі тільки на Україні. Тому українські меди вирізняються з медів іншого походження, інших країн. І українські меди цінуються споживачами. Але до сьогоднішнього дня, до сьогоднішнього тижня навіть, за кордоном не знали про українські меди, хоча б уже другий рік поспіль туди експортується більше 30 тисяч тонн. Ми ж вважаємося найбільшим експортером меду. Ні, найбільші експортери не ми, але ми входимо, навірно, вже, мабуть, в п'ятірку експортерів меду. Тому про український мед не знали. А на цьому тижні сталася непересічна подія. За кордоном з'явився мед з назвою «Український мед» Ukraine Honey. Притому не де інде, а в Японії, де вимоги до імпортного меду, та й до свого власного меду, якого в них дуже мало, вище разів у 5, ніж в Європі. Тому я вітаю своїх двох експортерів, які Андрія Бажина і Віталія Нагорнюка, які вивели український мед на світовий ринок. Да, на світовий ринок під назвою «Український мед». Так, Україна виробляє, я сказав, уже десь 70-80 тисяч тонн меду. І чомусь всі вважають, не вважають її провідною державою, медовою державою світу, а говорять Китай, ах, Китай. Китай виробляє десь 300-400 тисяч тонн меду. Але ж у Китаї населення більше, ніж у нас разів у 50, а територія в 20 разів більше. А виробляють вони меду тільки в 4 рази більше, ніж Україна. Притому якісного меду. Якісного меду, найякіснішого у світі. Я з 2002 року спілкуюся, співробітничаю з Антарктичним центром України і поставляю мед. Оцей мед от в Антарктичний наш центр, антарктичні експедиції. Так перевагу надають нашому меду, хоча Аргентина рядом з нашим центром, нашою експедицією, там, з нашою полярною станцією зовсім поряд. Але беруть і везуть з України.
нашу українську. Хотілося б трохи ще поговорити про бджіл, відповідно, про цих трудівниць, які цей мед нам приносять до нас додому, по факту. Розкажіть трохи про те, як функціонують бджоли, як вони живуть у вулику і скільки їх там насправді знаходиться. Вашої передачі не хватить, щоб це все розказати, але я вам скажу, бджола унікальна комаха, і вона, навіть її унікальність підтверджується тим, що вона на багатьох гербах і прапорах видатних політиків, діячів і держав є присутня. Тому будемо так говорити. Молитва бджолі, мабуть, вона доречна от в будь-якій країні, особливо в нашій, де біля 300 тисяч пасічників, якщо врахувати їх, членів їх сімей, годуються з бджолиної праці. От. Ну, а про бджіл, то, напевно, давайте окрему передачу затіємо, я вашому розпорядженню. Ну, давайте, власне, тоді перейдемо до сортів і видів меду. Які от вони бувають і чим вони відрізняються? Сьогодні всі відправляться так на ярмарки за медом. От на ярмарку. Як вигідно вкласти гроші? Я вам зараз розкажу, як можна в 10 разів, як мінімум, вигідніше купити мед. Просто мед – солодкий продукт. І вирізнити кращий, гірший, теж треба мати певні навички. Так я не знаю жодної господині в своєму оточенні, яка не змогла б вибрати сметану. Секрет простий. Вона її кожний майже день пробує. Смакує. Тому потрібно мати навичку вирізнити хороше від поганого. З медом теж саме. Не соромтеся на ярмарках і в пасічників брати на пробу мед. Пробуйте. Притому пробуйте не капельками, а пробуйте хорошою, так сказати, ну, півложки десь, да, півложки. От говорять, повинно драти в роті. Так, дійсно, якщо мед справжній, він має гіроскопічні властивості. І він висушує слизові наші от, рецептори ті, да? Висушує, і воно дере в горлі, кажуть. Але для цього треба хорошу ложку. Пасічники люди не жадні, вони дадуть. Це перше. Друге, коли пробуєте мед, потрібно одночасно його нюхати. Нюхові рецептори у нас, вони трошки загрубілі вже життям, природою і еволюцією людини, сучасної людини особливо, але там збереглося. І коли рецептори смакові і обоняні, як воно по-українськи, не знаю, да? Коли нюхаєте, да, воно складається і сумарний ефект буде дуже потрібний. Але треба кожний день тренувати оці всі свої рецептори, які вже забули. Тобто, якщо ви купили баночку меду додому, то кожного дня треба його коштувати. Ну, не коштувати, а, мабуть, їсти. Да. І зовсім не побагато. Зовсім не побагато, але треба щоденно. Дійсно, ми мало дуже їмо меду. Я вам скажу більше того. Ми десь разів у 40-50 їмо більше цукру. Цього ж не було ніколи за всю історію людини. Ми вже дійшли до того, а цукор – це моноцукор. Він запам'ятовується організмом. Да? І звикання є, в тому числі вчені довели, що навіть може бути ломка, якщо людини позбавити цукру. З медами там біля 300 інгредієнтів, його організм не запам'ятає. От, і тому він дає елемент новизли, дає 300-400 інгредієнтів організмові, а організмові потрібно кожний день до 700 інгредієнтів. А тільки мед може дати 300-400. Розумієте? Так як все-таки вигідно вкласти гроші на ярмарку? Є такий продукт, як забрус. Я дивуюся, чому він маловідомий пересічному українцю, або от, які йдуть на ринок. Він біологічно активніший в сотню разів, ніж мед, який взятий з центрофуги, той, який от відтиснули. А забрус – це кришечки, коли відкривають рамку, перед тим, як поставити в центрофугу, відкривають і разом з медом. Так в тому медові. Я в своїх всіх книжках, і на передачах, і за кордоном. Те, що називається да, соти, чи ні? Показав, що там біологічно активні в сотню разів. А вартість забрусу в кращому випадку рівна вартості центрофужного меду. Тому, брати, цікавтесь забрусом, питайте забрус. Він сьогодні
по ціні меду, а то й дешевше. Пасічники багато не знають його цілющих властивостей і не доносять цього до споживача, тому ціну не піднімають. А ви маєте скористуватися тим, що дивитесь сьогодні цю передачу, проснулись раненько. Подивилися і узнали оцю цікавинку. А власне, забрус, запам'ятайте, забрус. Це воскові кришечки з медом, який знаходиться під тими восковими кришечками. Обов'язково, щоб там був мед. Не набрати кришечок. А кришечки, жування кришечок, тренує ясна, масажує їх, туди заходить під ясна, чистить зубки. От набагато ефективніше, ніж жуйка. От. І крім усього, ці всі самі 300 інгредієнтів і збагачені ферментами такими, як лізоцим. Там, такі. Ну, а як, власне, ви порадите відрізнити якісний мед від якоїсь, можливо, підробки? Чи, можливо, за кольором? Так, ми вже сказали, як його обирати. Значить, обирати? Ніяких олівців є, про які рекомендують от багатьох. Угу. Да, олівець – це ніяких лиття на папір і так далі. Нічого цього ви не зробите, тим більше на ярмарку чи на базарі. Дуже просто глянути, як він тягнеться. Отак під взяти ложкою, mm-hmm. да? І як він отак от, якщо він однією, одним струмочком так от падає, це мед. Mm-hmm. Якщо він укладається отак от, знаєте, як от, mm-hmm. отак от укладається, це мед. Якщо він декількома такими от струмочками стікає, от, то не мед, і рветься. Рветься. А це неперервна така стрічечка така вкладається. Оце приблизно і все. І смакові пробувати, і нюхати. І нюхати. Одночасно. Я думаю, дякуємо. Я думаю, що всі обов'язково запам'ятають ваші поради, дослухаються і будуть також вибирати мед, як ви порадили. Тож ми нагадаємо, що у нашу студію завітав пасічник почесний медовар України Василь Соломка та розповів про особливості меду і про те, як правильно його обирати. А СТН далі в нашому ефірі, тож ми передаємо слово Олександрі Роздорожній. Моє вітання, 9 ранку на годиннику. Отже, саме час дізнатись про всі важливі та актуальні новини життя столиці та нашої країни. У зоні АТО не вщухають обстріли. Протягом минулої доби російські окупаційні війська 56 разів відкривали вогонь по позиціях наших військових. Найбільше гатили на Маріупольському напрямку. Більш ніж сотню снарядів калібру 122 міліметри випустили по захисниках Лебединського та Солодкого. Під вогонь мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів потрапили наші позиції у Талаківці, Мар'їнці, Новотроїцькому, Гнутовому та Павлополі. Поблизу Старогнатівка зафіксовано вогонь з протитанкового ракетного комплексу. А неподалік Мар'їнки знову працював ворожий снайпер. На Донецькому напрямку супротивник здійснював мінометні обстріли різними калібрами по позиціях в районі Авдіївки та Луганського. З 82-міліметрових мінометів гатив по захисниках Зайцевого, Ленінського, Майорського, Світлодарського та Новоселівки. У Новгородському та Троїцькому вогонь відкривався з гранатометів та кулеметів великих калібрів. БМП ворог застосував по укріпленнях Троїцького. На Луганщині противник вів вогонь з мінометів по Новотроїцькому, у Новозванівці, Новоолександрівці, Станиці, Луганській та Жовтому він відкривав гранатометний вогонь. У Жовтому до того ж була зафіксована активність снайпера. Посол доброї волі ЮНІСЕФ та голівудський актор Орландо Блум закликав дітей Донбасу дбати про безпеку. У відеозверненні актор розповідає про небезпеки, які залишають по собі бойові дії, і як дітям від них вберегтись. Зокрема, необхідно обходити невідомі місця, помічати і не торкатись небезпечних предметів, завжди повідомляти рідним про своє місце перебування. Нагадаю, Орландо Блум у квітні цього року особисто відвідав Донбас та побував у Святогірську, Краматорську та Слов'янську на Донеччині. Міноборони України спростувало приналежність кримських диверсантів до української розвідки. У міністерстві повідомили, що у складі головного управління розвідки ніколи не існувало 37-го батальйону 56-ї бригади, про яку згадує ФСБ. Напередодні російські ЗМІ з посиланням на джерело в спецслужбах повідомили прізвища нібито співробітників української розвідки, які були у складі так званої диверсійної групи, виявленої поблизу Армянська.
А в Києві СБУ викрила незаконний механізм привласнення грошей керівництвом однієї з найбільших асоціацій автоперевізників України. Правоохоронці встановили, що менеджмент асоціації регулярно відмивав гроші, отримані від вітчизняних перевізників як членські внески, оплату за проходження курсів та тренінгів. Кошти перераховували страхові компанії за начебто надані послуги, а страховики через низку фіктивних підприємств переводили їх у готівку та привласнювали разом з керівництвом асоціації. Протягом 2014-2016 років зловмисники привласнили понад 100 мільйонів гривень. Співробітники СБУ задокументували, що посадовці страхової компанії також виводили гроші до Росії. Відкрито кримінальне провадження. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман доручив перевірити належне виконання заходів щодо запуску з 15 серпня системи електронного декларування. Відповідальність за це поклали на міністра Кабінету міністрів Олександра Саєнка та голову Національного агентства України з питань держслужби Костянтина Ващенка. Україна за 7 місяців експортувала пшениці на понад 1 мільярд 100 мільйонів доларів. Про це повідомляє Державна фіксальна служба. Найбільшою країною-імпортером пшениці став Єгипет. Туди направили майже п'яту частину загального обсягу експорту пшениці. На другому місці – Індонезія, на третьому – Бангладеш. Загалом в Україні вже намолотили понад 37 мільйонів тонн зерна. Найбільший вал – в Одеській, Вінницькій, Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській та Миколаївській областях. В цілому цьогоріч планують зібрати близько 61 мільйона тонн зерна, що повністю задовольнить внутрішні потреби та продовольчу безпеку держави. Також збережеться хороший потенціал ресурсів для поставки на зовнішній ринок. До Дня Незалежності «Київавтодор» поспішає завершити ремонтні роботи. На проспекті Перемоги наразі встелили верхній шар асфальту на ділянці від станції метро Шулявська до політехнічного інституту. Товщина фінального бітуму – 5 сантиметрів. Для третього шару використали спеціальний асфальтобетон, який витримує великі навантаження. Крім цього, вздовж проїжджої частини замінюють бордюр та ремонтують технічний тротуар. Якщо не буде опадів за вихідні, верхній шар полотна утрамбують аж до Повітрофлотського проспекту. Після цього фінальне покриття встелятимуть на сусідній смузі руху. Вкладання верхнього шару розпочалося о 5-й ранку. І на сьогоднішній день план вкладання – це 2,5 тисячі тонн асфальтобетону. Фінансування тільки цього року щодо проспекту Перемоги – 221 мільйон. На 12 вулицях Києва на 10 місяців обмежать рух. ПАТ «Київенерго» виконуватиме роботи з реконструкції мереж. Так, з 15 серпня 2016 до 31 травня 2017 року буде тимчасово обмежено рух транспорту із заняттям тротуару на вулицях Голосіївській, Віктора Забіли, проспекті Науки, провулку Лежевського, вулицях Ізюмській, Грінченка, Івана Кудрі, Великій Васильківській, Антоновича, Загородній, Предславинській та Євгена Коновальця. Після завершення робіт покриття проїжджих частин та заїзди у двори відновлять за типом існуючого, а тротуари – на повну ширину фігурними елементами мощення. Фінальну частину пісенного конкурсу «Євробачення» Київ проведе у міжнародному виставковому центрі, що на Броварському проспекті, у разі, якщо господарем конкурсу оберуть столицю. За словами начальника управління туризму Антона Тараненка, майданчик виставкового центру може вмістити більше 6 тисяч гостей. Провідні компанії, що займаються монтажем сцени, звуку та світла, дали позитивний висновок щодо приміщень МВЦ. «Євроклаб» – місце вечірок розмістять у виставковому центрі «Парковий», колишньому вертодромі «Дніпро-1», та може поміститися понад 3 тисячі людей, що відповідає усім вимогам Європейської мовної спілки. Визначились у КМДА із місцем для червоної доріжки Євробачення. Локація щодо зони церемонії відкриття усій країні, я не буду там прибільшувати цього, це є Софійська площа і червона доріжка, і безпосередньо самі заходи у парку Софії Київської будуть наймасштабніші, найвидовищніші. Сьогодні українські ветеринари відзначають своє професійне свято. Тож напередодні з цієї нагоди у столичному зоопарку для відвідувачів звірінці влаштували маленьку лекцію про тварин, на якій розповіли, як лікують, оглядають звіряток та як правильно з ними поводитись. Охочі мали можливість попрацювати лікарями та для чотирилапих. Пацієнтами були шиншила, черепаха, кролик, морська свинка та бородавча та агама. Це наше професійне свято, тому ми сьогодні запрошуємо всіх відвідувачів Київського зоопарку хоч трохи познайомитися з ветеринарною службою зоопарку. Як ми лікуємо тварин, як ми їх оглядаємо, які маніпуляції ми можемо робити. Відвідувачі можуть запитати, що їх цікавить. Мабуть, вони тримають вдома тварин, в них бувають
там якісь питання, як постригти когті, як почистити вуха. Ми можемо відповісти на ці питання і заодно, якщо їх цікавить, як ми лікуємо наших тварин. А при нагоді, якщо вже відвідаєте зоопарк, обов'язково знайдіть експериментальний вольєр. Працівники звірінців поселили капібар із капуцинами. Таке практикують вперше. Тварини в одному просторі гарно ладять, капуцини до спокійних сусідів приглядаються, а капібари, окрім безшкетливих співмешканців, отримали приватний басейн. Тож тепер ніхто не нудьгує. Ну, вони товаришують нормально, все, капібари не цікавляться мавпами, вони їх не чіпають, нічого. А от мавпи, наоборот, от ви ж бачите самі, їм цікаво мавпам, що в них за сусіди, ходять за ними, перед ними ходять, цікавляться. Капібари купаються в басейні, капуцини також підходять до басейну, цікавляться водою, все. Цікаво, але капібари не ходять за мавпами, мавпи, наоборот, за ними ходять, їм цікаво. В них добре сусідство. Незабаром яскравішими стануть вагони столичної підземки. До Києва розмальовувати ще один потяг метро приїде іспанський художник Окуда. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав куратор проєкту Art United Us Гео Лерос. Для майстра також вже шукають трьох помічників. Тож вже скоро різнобарвними роботами художника зможуть помилуватись не лише іспанці, а й мешканці та гості української столиці. А поки кияни можуть насолодитись новою вуличною картиною, ще один мурал прикрасив стіну будинку на вулиці Мечникова, 18. Тож, якщо ви ще його не бачили, у вас у вихідний день є чудова нагода прогулятись столичними вулицями та помилуватись настінними картинами. Ну, а на цьому будемо завершувати. Далі «Бадьорий ранок» по-київськи продовжать наші ведучі Андрій та Катя. Я думаю, Саша, що в тебе теж є нагода побачити сьогодні новий мурал, і обов'язково вона буде. Ми тобі дякуємо за цей весь тиждень, що ти ділилась з нами, з нашими телеглядачами, цікавою, актуальною і тільки свіжою інформацією. Зустрінемось вже через тиждень у цій помаранчевій студії. Ми тобі бажаємо гарно відпочити, приємних емоцій, вражень і гарного, веселого, бадьорого і дня тобі сьогоднішнього. Дякую, гарного та вдалого дня бажаю вам та нашим глядачам. Дякуємо. До зустрічі. Продовжувати нову ефірну годину, розпочату нашою колегою, будемо, як завжди, інформаційно та жваво. Ну і, зокрема, очікуємо на включення нашого журналіста Андрія Нєшина, який розповість нам про божественну літургію, що незабаром розпочнеться біля Володимирського кафедрального патріаршого собору. Тематично будемо завершувати наш сьогоднішній ефір разом з фольклористом Євгеном Пихтіним та з фольк-гуртом «Громовиця». Затягнемо в нашій студії українські обрядові пісні, тож залишайтеся з нами, буде мелодійно. Ми вже неодноразово говорили сьогодні у нашому ефірі про свято Медового Спасу. Навіть показували вам відеорецепт смачних пиріжків з маком та квасолею. Тож сподіваємося, що ви вже зібрали свої корзинки та збираєтеся до храму. Звісно, робити це потрібно після закінчення нашого ефіру, щоб не пропустити жодної важливої інформації. А просто зараз на священну службу до Володимирського кафедрального патріаршого собору відправився наш журналіст Андрій Нєшин. Він вже з нами на прямому зв'язку. Привіт тобі, Андрію. Тож розповідай, що ти взяв з собою до кошика і коли розпочнеться божественна літургія. Так, вітаю студію, вітаю всіх глядачів. Дійсно, наразі я перебуваю біля Свято-Володимирського кафедрального патріаршого собору і хочу сказати, що дійсно сьогодні всі православні віряни святкують Медовий Спас. Саме слово «спас» пов'язують з Ісусом Христосом, який, в принципі, і є спасителем. Також перший спас, а саме медовий, часто називають Маковієм, тобто свято Маковіє. Наші пращури на Медовий Спас обов'язково купалися у водоймах. Вважалося, що в цей день вся вода набуває чарівної сили, вона змиває всі гріхи та рятує від хвороб. А от більш детально про свято Медового Спасу я попрошу розповісти отця Олександра, який є священником кафедрального собору. Добрий день. Доброго ранку. Дорогі браті і сестри, сердечно всіх вас вітаємо з Днем пам'яті святих мучеників Маковеїв і святом винесення чесного і животворчого Христа Господнього. А це свято винесення чесного і животворчого Христа, коли в церкву виноситься хрест хрестів, ще йде з давнини, коли ще в Константинополі в серпні виникали різні епідемії через спеку і жару, хвороби, і люди виносили хрест хрестів, молилися до Бога, з вірою припадали до нього, і Господь дарував зцілення і визволення від цих хвороб. Так само і зараз, і на нашому народі, коли ми прийняли християнство. Так, Андрію, підводи нас сьогодні трошечки зв'язок. Дякуємо тобі. Звершується так само сьогодні освячення води.
І люди так само припадають до Бога і просять звільнення від усіх хвороб і зцілення. І так само приносять в храм мак, мед, інші зілля, інші приношення. Для чого? Для того, щоб подякувати Богові за новий врожай і попросити благословення на спожиття цих плодів. На котру, відповідно, варто сьогодні вже приходити? У котрій розпочнеться літургія? Сьогодні вже о 7 годині ранку була звершена перша божественна літургія. І відбувається освячення, приношення, які приносять парафіяни. І на 9:30 відбудеться урочиста божественна літургія, яку очолить святіший патріарх Філарет. Ось тому ми всіх вас запрошуємо на спільну службу, на спільну молитву, для того, щоб єдиними устами, єдиним серцем помолитися до Бога, попросити прощення гріхів і благословення для нас, для наших рідних, для наших сімей і для нашого українського народу. Дякуємо. Дякуємо тобі, Андрію. Чекаємо на твоє повернення з Володимирського собору з якимись смаколиками обов'язково. От, а наш жвавий ефір ранку по-київськи продовжується, тож не перемикайтесь. Зараз ми повернемося. Зараз ми перервемося на рекламу для того, щоб ви сходили на свої кухні та склали корзинку для подальшого походу на священну літургію. Та далеко не відходьте, буквально через 3 хвилинки будемо повертатися до вас і співати українських народних обрядових пісень. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Це «Ранок по-київськи» і ми продовжуємо. Українці завжди були творчою нацією і здавна славились своїми піснями. Існує багато різновидів українських народних музичних творів, і всі вони неповторні. Окреме місце в народному пісенному спадку займають обрядові пісні, які виконувались під час різних народних свят. Вони тісно пов'язані з язичницькими віруваннями. Слов'яни вірили в сили природи, в духів природи та вважали, що обрядовими піснями можуть вплинути на них та примусити їх діяти в бажаному напрямку. Обрядова поезія дуже тісно пов'язана з працею людини, з родинним побутом та з народним календарем. Справді, літня пора року ще триває, тож детальніше про обрядові пісні літнього періоду нам розповість фольклорист з фольк-гурту «Громиця» Євген Пихтін. Він вже у нашій студії. Доброго ранку вам, Євгене. Вітаємо вас зі святом. Дякуємо сьогоднішнім. І хочеться найперше запитати у вас, які ж вони обрядові літні пісні? Обрядових пісень літніх дуже багато. Це є і купальські, і русальні, і петрівчані пісні, і жниварські, і косовиця. Чим вони, власне, відрізняються одна від одної? Вони відрізняються тим, що вони співались, кожна пісня ця, вона співається в період. Купальські пісні співались на купайла, і петрівчані, і жниварські на жнива, а косовиця, коли косили сіно. Ну, власне, також вже з якого свята починається літній період обрядових пісень? Тобто, яке перше свято і звідки починають співати? Ну, літо з травня місяця. З травня починається, так? Так. Що це за пісні ми тоді виконуємо у травні? Пісні ми виконуємо дуже багато, пісень із жартівливих і ліричних, але в особливості починаємо... Ну, в основному, так як в мене в колективі, у нас в колективі, ми починаємо з купайла співати, купальські пісні, водити хороводи. Так, так. Дівчата плетуть вінки. От, які це пісні зазвичай за тематикою? Ну, є і ліричні, і жартівливі пісні на Івана Купайла. Ага. Так, в основному це хороводні пісні, коли водять хороводи. А от вже, якщо, наприклад, стрибають через вогнище, то там вже є і жартівливі пісні. А якщо перейти вже до русальних, чим вони от відрізняються від купальських пісень і які, може, в них є особливості певні? Особливості русальних пісень полягають в тому, що ці пісні, вони є якби закличними, коли закликали русалок. От. А купальські пісні відрізняються своєю тематикою тим, що на Івана Купала їх співали. Чому саме обрядові? Що під час виконання зазвичай робили українці?
Знаєте, в кожній пісні є якийсь такий шифр, якийсь код. Наприклад, якщо ми молимось, то ми просимо Бога якоїсь допомоги. Так само і в пісні. На Івана Купала це співають про Івана Купала. От, на русальні пісні закликають у русалок, щоб вони до них прийшли. На жнива співають і про жнива, те, як в полі працювали люди, і як з поля йдуть, співались пісні. А під кінець жнив і косовиця, це співались і жартівливі пісні, там обсміювання якогось духа, або там що грім нагримів, або там ще якісь такі природні мови. Як, власне, ви от створили такий от свій колектив, як ви зібрались разом і як ви збираєте от ці пісні обрядові? Де ви їх шукаєте, де знаходите? Ми зібрались дуже просто, бо ми дуже любимо українську народну пісню, українські обряди, традиції, звичаї, український народний танець, тобто побутовий танець. А збираємо ми пісні і танці у фольклорних експедиціях. Ми їздимо по всій Україні. От, і збираємо в селах, заїжджаємо до стареньких бабусь, до інформантів наших, і пишемо у них вже і пісні, і танці. Вони нам співають, танцюємо, їх записуємо. От, потім відтворюємо це вже у себе. Чи можна визначити якісь регіони, які вже, можливо, може бути рекордсменом стосовно таких пісень? Чи в кожному регіоні їх доволі... Їх дуже багато, але в основному, так як я з Запоріжжя, то я їжу тільки до себе в Запорізьку область. От, тому якби в основному пісні наші є із різних регіонів України. Як підбираєте мелодію до обрядових пісень? Тому що, я так розумію, що не завжди бабуся може наспівати вам мотив тієї чи іншої пісні. Ви знаєте, в основному співають. Навіть такі 80-90 років вони співають. Для них пісня – це є життя. Навіть, здавалося б, танець, танцювати важко, але та бабуся 80-90 років може співати, а дідусь може грати і на гармошці, і на бубені, і на скрипці. Для них це легко, вони цим живуть. Ну, якщо вже мелодії такої немає, то ми якось придумуємо свою, і вже це виходить наша вже пісня. Слухайте, це неймовірні історії. Насправді хотілося б просто почути від самих бабусь, мабуть, таку нереальну виконання цієї нереальної пісні. І насправді, так, ми би, якщо можливо, ми поїдемо теж до експедиції і візьмемо обов'язково ще з собою камеру і знімемо сюжет надзвичайний про те, які пісні співають, у якому регіоні. Я думаю, що ми обов'язково про це ще дізнаємося у наших наступних сюжетах, а зараз ми пропонуємо вам дослухатися до цієї мелодії. І ми хочемо також почути, тому що це дуже цікаво. Ми поговорили про всі види і хочемо дізнатися, чим вони відрізняються, і взагалі почути, власне, звучання цих пісень. Тож ми взагалі маємо таку нагоду, тому що сьогодні в нас буде фольк-гурт співати «Громиця». Тож ми вітаємо їх, і вони зараз передаємо вам музичне слово наше. Тож, будь ласка. Ой, долеч моє, дещо з водою запопливло.
вам. Дякуємо за такі емоції, за таке музичне виконання. Я думаю, що на завершення наші глядачі обов'язково отримали масу задоволення від такої музики. Я ж нагадаю, що до нас завітав в студію фольклорист Євген Пихтін разом з своїм фольк-гуртом «Громиця». І ми говорили про обрядові пісні літнього періоду, а ще й почули їх неймовірне звучання. Ну і недільний ефір «Ранку по-київськи» промайнув так само непомітно, як 2,5 місяці літа. Та ми сподіваємось, що ви таки встигли сповна назбирати приємних вражень та спогадів до свого кошика життя. А ще, якщо ні, то у вас ще є 2 тижні, щоб надолужити втрачене. Тож не боріться. На цьому ми прощаємося з вами рівно через тиждень. Та о 7-й годині цікавими новинами завтра з вами будуть ділитися наші колеги Влад та Настя. Ми прощаємося з вами рівно на тиждень. Зустрінемось у новій ефірній годині. Тож це був ваш «Ранок по-київськи». Побачимось!